Натрапив на відео, де жіночка розповідає, як і чому поляки до нас змінили ставлення. Виявляється, що це в її словах, це я її цитую, 2 мільйона саранчі приїхали до Польщі, почали бізнеси відкривати, почали там жити, вчити там поляків, як треба там і так далі. І тому ось ми їх там дратуємо і так далі. Я цій жіночці хочу побажати, щоб вона до себе в квартиру чи в хату, де вона там живе, взяла двох-трьох там гастарбайтерів з країн Азії або Африки, або ще чого-небудь, і нехай вони її повчать жити. Ну, там, 2 дні. Я хочу подивитися, як вона буде реагувати на це все діло. Ми з вами не завжди розуміємо, що таке своя країна і свої інтереси. Це коли ти захищаєш свою хату, свій простір, свою політичну систему, своє село, своє право займатися сільським господарством. І коли до тебе хтось влітає і розказує, що ти робиш не так, а ми тебе зараз навчимо, нормальні країни кажуть, ні, друже, ти нас вчити не будеш, ми тебе виселимо. І якщо тобі щось не подобається, то будь добр, їдь далі або назад. А назад ти не хочеш їхати. Ось яка біда і проблема. І ви знаєте, я оце дивився на неї і думаю, от можна ж інколи думати перед тим, як говорити? Бо виглядає дуже дивно. Тобто, виходить, ми себе позиціонуємо і ще й пишаємося тим, що ми можемо приїхати в іншу країну, там звісить ноги, розповідати свої правила, розказувати, як треба полякам жити. Полякам, які не довели країну, у якої немає в країні отакої кількості олігархів, у якої немає такої кількості надто багатих чиновників. Ми їх будемо вчити? Та вони на нас дивляться, як ми їх намагаємося вчити, як не на дуже повноцінних. Ну і сама жіночка сказала, 2 мільйони саранчі. Це взагалі, знаєте, персик на тортики, так назвати своїх громадян. Саранча. Вона навіть не зрозуміла, що вона сказала. Відео в телеграмі, шапці профілю. Ну, як завжди, чекаю на ваші коментарі. Що ви думаєте стосовно того, чи є у нас право вчити інших людей жити в їхніх країнах, де вони живуть спокійно, мирно і зберігають стабільність соціальної системи. Ну і чиновники у них. Чиновники у них зважають на думку населення. Зважають на думку населення. І нічого не забороняють цьому населенню. Все в рамках закону. А закон один для всіх. А тут приїжджає 2 мільйона і починає розказувати, як треба облаштувати країну. Вдумайтесь. Люди приїжджають з країни, в якій отаке відбувається, і починають вчити поляків, як треба.